Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція сюди вийшла до трибуни на знак протесту проти бездіяльності парламенту. Зараз розглядається надзвичайно важливе питання – доступ людей з особливими потребами до інфраструктури, можливість людям з особливими потребами жити достойно в рідній країні. І що ми бачимо? У парламенті немає голосів, немає людей, здатних приймати рішення. Вчора достроково закрилося засідання парламенту через те, що більше 50 депутатів полетіли на молитовний сніданок в Америку. Замість того, щоб піти на сніданок, на обід і на вечерю до українців і подивитися, чи є в українців що снідати, обідати, вечеряти, вони полетіли в Америку на молитовний сніданок. Для того, щоб задовольнити власне его, бігають там біля Мейжо, тягають за поле конгресменів, щоб сфотографуватися, а потім повертаються сюди в Україну, типу показують, які вони круті. Крутий – це коли ти тут працюєш і маєш почуття обов'язку. Крутий – коли ти пам'ятаєш про інтереси українців. Крутий – коли в результаті твоєї роботи в українців є що снідати, обідати і вечеряти. А то наших людей довели до ручки, а тепер їздять на молитовні сніданки в Америку. Я вважаю, і ми звертаємося до Голови Верховної Ради, перше, опублікувати в газеті «Голос України» список відсутніх народних депутатів на пленарному тижні. Вся країна повинна знати прізвища цих людей. Друге, вирахувати із зарплати час, який їх немає на пленарних засіданнях. Я розумію, що їм зарплата до лампочки, тому що коли вони по 100 тисяч доларів платять за сніданки і за фотографії із американськими конгресменами, треба гордитися фотографіями з українськими людьми. Але вони бояться вийти до людей, тому що люди їм в очі скажуть результати їхньої політики. Наша фракція висловлює протест проти безвідповідальності, проти безсовісності тих наших колег, які замість того, щоб приймати закони, які полегшать життя українцям, їздять по закордонах за гроші самих же українців. Вирахувати зарплати – раз, оприлюднити прізвища – два. І взагалі нагальне питання скорочення чисельності депутатів і запровадження механізму відкликання депутатів. Якщо виборці бачать, що він не ходить на роботу, не голосує, не працює, у такого депутата треба забирати мандат. І останнє. Я безумовно радий за колег, які там сьогодні снідають в Америці. Але я був би ще більше радий, якби українські сім'ї і українські діти їли і в обід, і на вечерю, і на сніданок усі продукти харчування, а не тільки чорний хліб без масла на одній воді. Будемо вважати, що це був виступ в обговоренні закону, хоча він більше стосувався